Я думаю, що знаходить. Я взагалі така шкільна, я любила цю школу, я дуже не хотіла звідси йти. Ні, я не переживаю, я не можу з два слова зв'язати. Давайте вийдемо, пожалуйста, отсюда. Я стесняюсь. Я не просто тут працюю, я випускниця цієї школи. Вони повинні, так сказати, шарити в тій темі. Зараз прогуглю по-бистрому. За статистикою, на початку 21 століття в світі налічується близько 60 мільйонів працюючих вчителів. Таким чином, педагоги нині є найчисленнішою соціально-професійною групою, яка становить 1,6% населення планети віком від 15 до 64 років. В Україні кількість вчителів зросла на 7,5%. Педагоги молоді та перспективні. Цікаво, чи йдуть зараз молодь працювати саме до шкіл? Про це ми сьогодні будемо говорити разом із нашими гостями. Якщо маєш питання, пиши нам у соціальній мережі. Тебе вітає проект «Ти молодий». А ми починаємо. Увага, у нас наступний відеоматеріал. Молоді вчителі, вони, я вважаю, більше нас розуміють, ближче до нас. Вчитель не повинен бути сам на уроці, тому що на уроці головні діти і урок для дітей. Молоді вчителі – це взагалі дуже круто, тому що вони завжди готові допомогти. Молоде покоління, воно якби зростає також з молодими вчителями і, так би мовити, вони повинні, так сказати, шарити в тій темі, якій шарять і вчителі, і учні. Ми звикли до цього швидкого темпу і, мабуть, молоді вчителі швидше пристосовуються і тому краще розуміють дітей, я так думаю. Ми навіть допомога цим молодим вчителям, тому що ми можемо їх навіть чомусь навчити. Коли тобі незручно звертатися до батьків або, наприклад, до друзів, і ти можеш звернутися до молодого вчителя, адже він завжди зрозуміє і допоможе тобі. Це не повинно бути ніякого авторитаризму. Тобто урок повинен бути проходити у приємній психологічній атмосфері. Перш за все позитивний, комунікабельний, щоб ми могли легко знайти з ним спільну мову. Якщо вчитель хоче піти на контакт з дитиною, він обов'язково повинен сам щось розповідати, сам щось доносити дітям. Людина, яка не любить дітей, вона не може працювати в школі. Це, мабуть, дуже важко, я так думаю. Діти, вони дуже відчувають ставлення до себе. Повинен бути налаштованим взагалі на дітей, тобто бути з ними на одній хвилі. За статистикою, більша половина українців не хоче, аби їхні діти у майбутньому працювали в школі. Цікаво, а що думаєте ви з цього приводу? Пишіть нам нашу соціальну мережу, нас цікавлять саме ваші думки. А ми продовжуємо наш прямий ефір, тож запитання до наших гостей. Скажіть, будь ласка, як ви у дитинстві ставилися до вчителів? Ой, складне запитання, оскільки зараз я діюча голова студентської ради, можна сказати, такого обширеного явища педагогів. В дитинстві це було для мене, мені здавалося, вони дуже нудні, дуже такі старі, так. дуже своїми принципами, які вже ніколи не змінити. Угу. Зараз ти вже навчаєшся, так? На якому курсі? Я вже магістратура, я вже, можу сказати, за крок до випуску, як вже молодий педагог. Круто, круто. Хотіла запитати, чи змінилась ось, Карина, наприклад, у тебе уявлення про вчительську роботу, про цю професію з того часу, як ти ось почала працювати? Зараз я працюю в Бричківському НВК, вчителем початкових класів. Так, звісно, змінилось у мене уявлення про самого вчителя, який він має бути, які були у мене вчителі. Я розумію, що не потрібно робити таких помилок, як робили, наприклад, мої вчителі. Хоча у мене були досить такі гарні вчителі, з яких можна було брати приклади. Угу. Ось ти у нас, мабуть, унікальна гостя сьогодні. Ти живеш у Полтаві, так? Народилася тут і живеш тут, але їздиш кожного ранку. Ось котрий ти прокидаєшся? О 6-й годині, не так уж і рано. І їздиш до Бричівки і навчаєш діток? Так. Круто, мабуть, це героїня, як на мене. То поговоримо далі. Взагалі, професія вчителя – це такий не дуже ось популярний напрям підготовки, напрям навчання серед абітурієнтів. Що привабило у цій професії саме вас, розкажіть? Я не зовсім погоджуся з вами стосовно того, що ця професія не зовсім популярна в нашій країні. Вона популярна, але на даний момент просто рейтинг вчителя чогось в нашій країні падає. Я думаю, що це ще недовго буде.
ось у зв'язку з новою українською школою. Що мене привабило? Я взагалі, якщо чесно, не хотів бути вчителем. Настільки не хотів, що вже 14 років працюю ним. Ось, зі школи, ну, мабуть, але були дійсно в моєму дитинстві ті вчителі, які прищепили мені любов, в першу чергу, наприклад, до подорожі. Саме тому я вчитель географії. Ось, наприклад, директорка моєї школи, в якій я навчався, вона мені прищепила любов до керівництва, тому я заступник директора на даний момент. Я вважаю, що професія вчителя, вона просто набирає, потихеньку набирає свій хід. Ось так, дякую вам. Скажіть, будь ласка, ось мене цікавило взагалі таке питання. Є такий стереотип, що вчителі – це обов'язково жінки. Ось такий відбувається фемінізація цієї професії. Як ви ставитесь до цього? І варто нам з ним боротися, з цим процесом, чи ні, на вашу думку? Ну, по-перше, це стереотип. Будь-які стереотипи, вони розвіюються. А по-друге, я думаю, що він пов'язаний, в першу чергу, з фінансовою підтримкою. Тому що для чоловіка заробітна плата вчителя є не настільки висока для того, щоб він міг повністю забезпечити потреби своєї сім'ї. Я думаю, саме тому йдуть більше жінки, ну а чоловіки вже там, де платять більше, щоб жінки були довольні. Це, мабуть, головне, так. Хоча твій стереотип руйнується досить швиденько. У нас в університеті, ну, може, 40% – це точно чоловіки, які навчаються, яким цікаво, які розвиваються. Тому це дуже спірне питання. Мабуть, на факультеті фізичного виховання. Ні, у нас, до речі, ні, не тільки історичний факультет, там чоловіки, на факультет технології та дизайну, психолопедичний, на кожному факультеті є чоловіки. Ну, тобто, це так, що тут потрібно задуматися. Так, майбутнє підростає. Просто не всі йдуть працювати вчителями. Після закінчення. Чому так відбувається? Чому не всі йдуть вчителями мало працювати? Мало робочих місць. Не всі мають бажання працювати в сільських школах. Не всі мають бажання працювати за таку заробітну плату. Смішну. Смішну. Про заробітну плату, звичайно, ми не будемо тут розмовляти, але все ж. Хотіла запитати, чи потрібні взагалі чоловіки-вчителі, чоловіки-викладачі у школах? Звичайно, потрібні. Чому? Чи є взагалі якась різниця між тим, хто викладає предмет? Ну, можна я скажу свою думку безпосередньо. От я працюю зі спортсменами, то, повірте, саме чоловіків-педагогів нам не вистачає. Тому що це в нас, от, наприклад, в школі з 300 дітей, 2/3 – це хлопці. Жінкам з ними працювати дуже складно. Але все-таки є, як ви говорили, героїні, які наважуються навіть після університету прийти до нашої школи і досить вдало працювати. Угу. Ось так. Знаю, що десь читала, десь чула в інтернеті, що педагог 21-го століття – це носій освітніх і суспільних змін. Як це розуміти, Діана? Ух ти. Ну, насправді, до педагогів 21 століття ставлять такі вимоги, що вони повинні робити все за один урок і робити це з максимально високою якістю. Ну, зараз, мабуть, ти чула, що є такий термін, як інноваційні технології, використання їх. Ну, у нас, скажу, якщо ти запитаєш, як в університеті, то у нас все-таки привчають, у нас, чим мені подобається наш університет, нас привчають любити дітей, нас привчають дослухатися до них, до того, що кожна дитина, вона унікальна, і це правильно. А вже потім інноваційні технології, їх можна опанувати, ну, в будь-якому випадку. Ну, я вважаю, що педагог 21 століття, він нічим не повинен відрізнятися від педагогів, які були, тому що і в мене були хороші викладачі, і перш за все потрібно любити дітей, а все інше, воно прибуде з часом, як кажуть. З часом. Хотіла поговорити, до речі, за досвід. Він має взагалі якусь вагу у професії вчителя? Знаєте, це риторичне питання, але для мене також є на даний момент дослідженим, недослідженим цілком, тому що деякі мої колеги, які вже мають досвід доволі такий достатній, вони не справляються з дітьми. І є, наприклад, студенти, талановиті студенти, які приходять і в перший рік показують набагато кращий результат, ніж педагоги з великим досвідом. А від чого це залежить? Від майстерності, можливо? Я б сказав би навіть не від майстерності, а від бажання. Від бажання, в першу чергу, почути дитину. Тому що зазвичай, ну, як показує моя вже практика, люди приходять для того, щоб самоствердитись за рахунок дітей. Зараз, коли приходять студенти, то не всі, звісно, але є такі одиниці, які приходять і вони починають відразу з того, що вони люблять дитину, вони її чують, вони її розуміють, а дитині більше не треба.
Де вас цьому навчили, цим тонкощам? Це ви вже на роботі, так, навчилися цьому? Це мені пощастило навчатися бути учнем в одного з видатних педагогів сучасності, безпосередньо грузинського педагога Шалвея Монашвілі. Я їздив туди на навчання в Грузію безпосередньо вже 2 роки. І, знаєте, перше, що мене вразило, це те, що він сказав: дитину потрібно любити. Багато любові для дитини не буває. Ось, і коли я почув на одній конференції тут, в Полтаві, коли вчителі мені говорили з досвідом уже, ви що, це треба дозувати. На своїх дітей любові не вистачить. Або всіх не обіймеш, або всіх не обігрієш. Чи погоджуєшся ти з цією думкою, Карина? Ти вчитель початкових класів. Мабуть, де багато любові в школі, так це, мабуть, на молодшій школі. Так. Любові, так, багато. Діти багато віддають тобі любові, ти їм дариш свою любов, вони тобі взамін віддають свою. Це дуже приємно, коли до тебе підбігають дітки, обнімають тебе, кажуть, яка ти хороша, яка ти, як ми тебе любимо. Ну, це дуже приємно, коли вони тобі, наприклад, перерва, вони тобі приносять яблучка, там, цукерки. Це заохочує працювати. Заохочує працювати. Навіть так. Добре, якими компетенціями має володіти молодий вчитель, як рушії суспільних змін, і що йому варто робити, аби цими рушійними силами і цими змінами займалися його учні, ми про це поговоримо одразу після перегляду нашого відеоматеріалу. Доброго дня, шановні учні! Мене звати Трембовецька Тамара Сергіївна. Я студентка Полтавського національного педагогічного університету. Вивчаючи лише теоретичні курси в університеті, педагогічною майстерністю не оволодієш. Професія вчителя вимагає на практиці відшліфовувати власні вміння, навчати та виховувати молоде покоління. Вчитель – це не професія якоїсь певної статі, тому що вчитель – це перш за все наставник і той, хто може дітям передати знання, досвід. Мета практики – це здобути такий цінний досвід, тому що ми все ж таки ніколи цим не займалися. Hi, I'm here about the job. Right, so what's your name? My name is Женя. Can you dance or sing? Я сам не так давно вчився в школі, і я розумію, чого мені не вистачало у ті часи, коли я був у 8 класі, чого не вистачало у вчителях, які навчали нас. І тому я намагаюся врахувати усі ці мінуси і якось їх компенсувати. Вчитель не має права на помилку, тому майбутній педагог повинен на собі відчути усю відповідальність у роботі і максимально плідно використати час, відведений на практику. Головна риса педагога – це повністю віддавати себе дітям і бути для них як другим батьком або матір'ю. Коли я прийшов на практику, я побачив себе у ролі того наставника для дітей, який навчить їх всьому, чому я знаю. Бути вчителем – це висока відповідальність, і не потрібно про це ніколи забувати, тому що вчителі проводять з дітьми більше, на мою думку, ніж з рідними батьками, тому вони мають бути для них авторитетом. За даними дослідження Центру Разумкова, що в квітні 2002 року майже третина студентів педагогічних вузів не збираються працювати у сфері педагогічних галузей. 26% заявили, що це малоймовірно, а 5,5% – що точно не займатимемося педагогічною роботою. При цьому кожен п'ятий ще не визначився в цьому питанні, але менша третина студентів вважають, що ця робота їх надихає. Дякую тобі за таку цікаву інформацію. Ми продовжуємо наш прямий ефір. Нагадую, що ми чекаємо на ваші коментарі у Фейсбуці, пишіть нам, і ми обов'язково вам відповімо. Продовжуємо розмову. Ось Леонід Леонідович сказав, що він не погоджується з цією думкою, що вчитель не має права на помилку. Так, оскільки саме помилки є тією рушійною силою, яка спонукає нас до розвитку, яка забезпечує нам розвиток. І, на мою думку, безпосередньо вчитель має навчити учня, як шукати вихід з тієї ситуації, в яку потрапив учень.
І знаєте, я дуже часто говорю своїм учням, от, наприклад, сьогодні ситуація, да, на уроці, адже я ще і вчитель, учень постійно, він коли читає, це сьомий клас, він перескакує рядочок. І я йому підійшов і говорю, розумієш, не хвилюйся, я робив те саме. Тому от я роблю просто пальчиком веду, і потім бачу, де мені читати. Він, правда, у вас також це буває? Кажу, да, буває. Ви не бачили, наскільки розправились його плечі. Тому я за помилки, але дозовано. Але дозовано. Головне надихати, мабуть, так, дітей? Так. Ось, це найголовніше. І навіть, знаєте, поруч з тим, щоб надихати, головне – вселяти віру в учня. Тоді, коли він вірить, що він стане президентом, він стане президентом. Навіть роблячи помилки. Як показує досвід. Але ви надихайте, будь ласка, лише кращих бути президентами. Будь ласка. Наявність диплому про вищу педагогічну освіту не завжди гарантує молоді швидке працевлаштування. Ось чим це пов'язане? Тому що у нас у Полтаві 40 шкіл, і що, немає місця, де піти працювати студентам? Мабуть, я відповім на це запитання. Ну, от дивись, з чим ми стикаємося? Більшість студентів, ну, як відомо, приїжджають до педагогічного, Полтаву, із районів, з різних сіл, там, з різних областей. Я взагалі з Західної України. Ну, тобто, це кожного, як то кажуть, доля за покликанням іде. Але ми стикаємося з тим, що деякі з них хочуть повернутися назад, наприклад, в рідне там село, в рідний район, де вони виросли. А в школі немає місця. Ну, тобто, і тут студент вже, відповідно, йде працювати туди, де є місце. А з тими, що в Полтаві теж, пропонують роботу. Я не скажу, в нас є відділ працевлаштування, і іноді потребують молодих педагогів. Але не завжди, ти готовий, як молодий, прийти, вже в колектив якийсь сформований, і внести щось нове. Тут ще такий страх виникає в більшості. Ну, це таке дуже суперечне питання, яке, робота з однієї сторони, вона є, а з іншої сторони, було б краще, якби в Україні, звісно, трішки совок цей посунули наших викладачів. Хотіла запитати, до якого віку, до якого часу можна працювати педагогом? Немає обмежень? Просто я знаю, що є педагоги, які працюють навіть і після пенсії, так? Після того, як вони вийшли на пенсію. Ви знаєте, одна з моїх знайомих вчительок, вона працює в Нью-Йорку, вчителем математики, їй 68 років. Повірте, коли ми з нею зустрічаємось в Києві, це мега-фонтан ідей, креативу, енергії, натхнення, то дійсно до знайомства з нею я вірив, що от є якийсь певний вік, якого вчителі досягли і мають сказати «до побачення школи». Але я просто розгубився. Тому я думаю, що це повинно йти зсередини. Якщо воно є, то чого б його не використовувати? Але якщо його немає, наприклад, уже в 30 років, то навіщо тоді калічить і себе в першу чергу, ну і учнів своїх? Хотіла запитати, яким має бути справжній молодий вчитель сучасний? Креативним. І все? Він повинен любити дітей, намагатися щось внести своє, не тільки те, що нас навчили в університеті, іти за певною методикою. Ти повинен розробити якусь свою певну методику, це запозичення з різних методик, якихось компонентів. І тоді тебе будуть любити, поважати діти. Ось відкрий секрети своєї методики, якщо можна. Як ти хвалиш своїх дітей, як ти їх надихаєш? У мене початкова школа, і більшість предметів не оцінюється. Тобто це або словесно, або якимось заохоченнями в якості предметів. Це можуть бути якісь наліпки, або якісь невеличкі подарунки. Навіть ті ж самі цукерки можуть підійти для заохочення маленьких дітей. Добре, як справа з покараннями? Не можна карати дітей. Не можна, але це надихати. Правильно, не можна карати дітей. Мабуть, але за кожен вчинок дитина повинна розуміти, який буде наслідок цього вчинку. Знаєте, я ось не так давно, на минулому тижні, відвідав одну з приватних шкіл Харкова, які працюють за фінською методикою, і в них замість покарання вони ввели санкції. Що мається на увазі? Це правила, це дотримання правил. І наслідки, якщо ти цих правил не дотримуєшся, що тебе очікує? Є правило, ти виконав, молодець. Якщо ти не виконуєш цих правил, як тоді жити в суспільстві, яке живе за правилами? Ось так. Дякую вам, що
пояснили нам це так. Задайте себе, коли ви прийшли от працювати до школи, чи вистачило вам знань і вмінь, які ви там здобули в університеті? Ти працюєш де, Діанка? Я працюю в обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді. Да, і з ініціативи директора, яка мені довірила, я готую маленьких діток до школи, ну, відповідно до початкових класів. Ну, ви знаєте, тут, мабуть, було більше мій запал, моя енергія. Ну, вони такі цікаві, вони такі класні. Вони, ну, в 4 роки вони тобі розкажуть все. Вони віддадуть всю свою любов і не свою теж. Ну, тобто, вони дуже унікальні, дуже класні. І тут, ну, мабуть, я не знаю, що мене більше мотивує. Ну, скажу так, я шукаю щось нове, я стараюся щось десь вичитати, десь ще щось, щоб їм було цікаво. От сьогодні у нас була тема казка, вони такі казки вигадали, що батьки сиділи, ну, мабуть, більше сміялися, ніж я. Ну, тобто, вони класні, просто не треба їх цьому обмежувати. Їх я більше так стараюся, знаєш, як річку, одне русло направити їхню. Ну, так, да, у нас є теж там, я кажу. Чому ти навчилася вже на роботі, так, вже працюючи? Ну, так, знаєш, я таке кажуть, студентів, повір'я, забудь все, що ти вчила в університеті, іди працювати на роботу. Ну, так, ну, ні, є деякі речі, які я, звісно, взяла з університету, це речі, які дали мені поштовх. У мене були прекрасні педагоги, і я їм дуже за це вдячна. Вони мене навчили, ну, базовим складовим. А все інше, креатив, так, це все. З головою. Так, я зрозуміла. Хотіла запитати ще, ось, що треба, можливо, додати і осучаснити, можливо, якісь предмети у вишах педагогічних? Тому що ти навчаєшся на 4-му курсі, так, і вже працюєш. Скажіть, будь ласка, ось, мабуть, може Діанка відповість на це запитання. Якими, можливо, навичками, які не вчать в університеті, а ти їх навчилася, працюючи в ОЦВУ? Багато навичок, да. Дуже багато навичок. Багато навичок і, знаєш, студенти в нас досить цікаві, я сама студентка, і більшість предметів такі, як, там, наприклад, економіка, ну, оце, і самих нелюбимих, скажімо так, там, історія, пробачте, Леніт. Ну, тобто, ми, знаєш, якось, ми завжди думаємо, навіщо нам це вчити, навіщо нам писати ті реферати, якісь там ще. А потім, коли ти йдеш працювати, нам, знаєш, як кажуть викладачі, тобі ще воно гукнеться. І ти йдеш працювати, і десь в якійсь мірі ти стикаєшся і з економікою, і з історією, і з математикою. Тобто воно все потім насправді, ну, виливається. Можна я добавлю? Я перепрошую, просто випадок, ось студенти, навіть також, і прийшов до мене студент читати географію. Я кажу, ну давай спробуєш провести урок. Він, ну, я, мабуть, не готовий. П'ятий курс, значить, готовий. Давай, я буду в класі, нічого страшного. Хлопчина дуже хвилювався, але знаєте, от що мене найбільше вразило, коли ми вже аналізували з ним урок, я говорю йому, а чому ти так хвилювався? Що найбільше от тебе занепокоїло? Він каже, Леонід, ну, я не знаю, ну, вони дивляться на мене. Мені це так чудно стало. Кажу, ти уявляєш, вони ще й дивляться. То, мабуть, просто сучасним студентам в нас безпосередньо, да, я не знаю, як там в інших вишах, але в нас не вистачає оцієї безпосередньої практики з учнями, самого спілкування з учнями. Не просто посидіть, поспостерігати за ними, а спробувати знайти з ними контакт уже до того, як вони стануть учителем. Угу. Ось так. І, до речі, повернемося до теми, що вчитель має чи не має права на помилку. Можливо, краще, коли вчитель, молодий вчитель, помиляється на практиці, а вже коли він приходить, він вже, ну, не помиляється, а працює професійно, наполегливо і вже знає свою роботу. Можливо, так краще? Можливо. Але для мене легше, коли я все-таки визнаю свої помилки, коли я, наприклад, чомусь помиляюся, а учні це помічають. Знаєте, з мене не спадає корона попросити у них вибачення і навпаки підтримати їх і сказати, молодець, наскільки ти уважний, що ти навіть помітив мої помилки. А вони говорять, та ні, то ви спеціально зробили. Ну, звісно, кажу, спеціально зробив. Просто є ситуації, це все життя. І якщо підходить до цього критично, то звісно, що тоді й учні не хочуть ходити до школи, тому що вони сприймають, ага, вчитель ідеальний, він сказав, значить це істина. Вчитель не помиляється, вчителя ідеальне життя. Ідеальний настрій, ідеальна сім'я, тому що це вчитель. Це зірець, людина, так. Це людина зі своїми емоціями, зі своїми переживаннями, зі своїми негараздами, зі своєю головною болью врешті-решт. Да? Це людина, в першу чергу.
ви забули додати з їдальні зарплатнею. Дітям дуже подобається виправляти вчителя. Якщо він робить якусь помилку, їм це аж настрій піднімає, коли вчитель зробив помилку. Це ж так класно, ми його доб'ємо. Це із власного досвіду, так? Хотіла запитати, чи допомагає ось педагогічна освіта, ці вміння та навички роботи з дітьми якось поза межами школи у власному житті? Ну, в мене дуже багато знайомих, ну, мамочок, скажімо так, і дуже багато там, коли п'ятий курс, вже рубіж, так сказати, йде, всі ж там вже заміж йдуть. Ну, в мене дуже, да, знайомих багатенько, і вони всі якось, ну, вони стараються використовувати все, чому вчили, але, як вони мені кажуть, направду, що коли ти народжуєш дитину, ти забуваєш все, вона для тебе єдина, там, леліє, там, оберігає, там, не дай Бог, там, царапинка, ще щось. Ну, тобто, мені, ну, я ще не мама, але в майбутньому мені здається, що я буду дуже строга мама чомусь. Чомусь, тому що знаєш, всі педагогічні, здається. У вас є діти? Так, є. В мене двоє дітей, і син, і донька. І так співпало, що після того, як народився в нас син, після того вже, як народилася донька, я полетів перше до Грузії. І коли я звідти прилетів, це підвищення кваліфікації, яке тривало 10 днів, я приїхав, чесно сказати, як сказала моя дружина, ти змінився. Я не розумію, що з тобою там сталося, але ти змінився. Ти змінився в першу чергу по відношенню до наших дітей. Тому, знаєте, якщо говорити, чи допомагає професія вчителя в іншому житті, в повсякденному житті, то допомагає, але треба, знову ж таки, дозовано. Коли ти розумієш, що тебе заносить, як вчителя. Ні, не треба. Ти людина. Отут ти людина. Все. Як зрозуміти оцю межу? Коли мабуть, ти... внутрішню. Ага. Лише внутрішню. Тому що, коли ти бачиш... І взагалі, якщо ти спостерігаєш за реакцією людей, і вони розуміють, ну все, добре, я пішов, я пішла, все. Ти розумієш, що виключи вчителя, виключи. І включи там друга, чоловіка, сина, батька, а вчителя виключи. Ось так, дякую за пораду. Тож, про будні молодих педагогів дивіться у відеоматеріалі, який ми підготували для вас. І за мить ми продовжимо розмову у прямому ефірі. Ми всі колись були учнями, а молоді вчителі через кілька років повертаються до шкільних кабінетів уже у новому статусі. Деяким студентам-педагогам пощастило повернутись у класи рідної школи. Я взагалі така шкільна, я любила цю школу, я дуже не хотіла звідси йти. Для мене школа вдвічі рідніша, тому що я не просто тут працюю, а я випускниця цієї школи. І всі майже всіх вчителів я знаю ще коли була ученицею. Набагато легше повернутися до рідної школи, тому що тут тепер мої колеги, так, вони мої колишні вчителі, і мені зручно до них звертатися за допомогою. У нас просто такий колектив, коли... Можна звернутися до будь-кого, підтримує кожен. І я пам'ятаю, коли я прийшла ще зовсім молодою після університету, і коли все було дивно, незнайомо. І я дуже вдячна, що я долі, що я саме в цій школі працюю. Потрібно завжди тонко відчувати, що ж вони хочуть, що ж вони хочуть почути на цьому уроці, що їм буде цікаво. Кожен день різний, кожного дня по-різному. Плануєш одне, на уроці плануєш зробити ось так, приходиш, а діти якось так повернули урок, зовсім не так, як планувалося. Головна складність – це догодити дітям, зацікавити їх ще раз, тому що зараз в наш час, коли діти мають доступ до будь-якої інформації, вчитель вже не є єдиним джерелом інформації для них, як це було раніше. І зацікавити їх – це найважче зараз для вчителя. Чи змінилися діти? Також не готова відповісти. Вони просто різні, кожен з них різний. І не знаю, я, мабуть, змінилася. До школи йдуть не всі, бо школа – це покликання. А не кожен зможе тут працювати. Дякуємо, що дивитесь нас та коментуєте нас у соцмережах. І гарного перегляду. Ми продовжимо розмову у прямому ефірі, тож хотіла запитати, ви працюєте у школі спеціалізованій, школа-інтернат номер 1. Скажіть, будь ласка, яка особливість роботи у цій школі?
Це робота зі спортсменами. Ми створюємо умови для того, щоб дітки могли у нас професійно займатися спортом безпосередньо. Ну і звісно, що Полтава, тут більше можливостей. Діти з різних сіл, навіть з інших областей, приїжджають до нас, займаються тут футболом, боротьбою, волейболом, різними видами спорту. Але основна частина учнів у нас – це футболісти. Угу. Ми говорили про те, що вчитель – це звичайна людина. Вчитель так. Не обов'язково має бути взірцем. Якщо вчитель – звичайна людина, у кожної людини мають бути свої комплекси, свої якісь мінуси і свої ось упередження і стереотипи. Як з цим боротися, Діанко? Ну, знаєш, я по сумісництву, скажімо так, готую дебатну команду. І там є така гарна річ, коли суддя – це, знаєш, як чистий листок. Він приймає як одну сторону, так і іншу. Я стала використовувати себе в педагогічному стажі. Тобто, знаєш, коли приходять там, він мене вдарив, він винен. Я так, знаєш, так, хоп, виключаюся. І так, так, Міша, а тепер ти розкажи. Ні, насправді він виріс під землі, там дерево і вбило нас. Ну, тобто, буває по-різному, але я стараюся цей чистий листок переносити і в життя, і в роботу. І він, знаєш, дуже сильно допомагає, тому що ти тоді якось неупереджено ставишся до дітей, ти можеш зрозуміти і одного, і іншого. І, ну, любимчиків немає, я всіх їх дуже сильно люблю. Ну, це, мабуть, допомагає мені найбільше. Угу. Ось так, ваша думка. Зазвичай, знову ж таки, як показують мої спостереження, ті комплекси, які нам прищепили наші вчителі в наших школах, потім ми реалізуємо безпосередньо на своїх уроках за рахунок наших учнів. Тому що я був на уроках, аналізував, був на заходах, да, то я дивлюся, що бувають ситуації, коли, ну, вона не настільки критична, як її малює педагог. Значить, справа не в учневі, значить, справа у внутрішньому світі цього вчителя. І тому, дійсно, якщо хочете змін, хочеш змін, хочемо змін, то варто починати з себе безпосередньо. Про те, що ми хочемо змін. Відбулися зміни і у системі освіти у нашій країні. Скажіть, будь ласка, ось влада започаткувала освітній проєкт, він називається «Нова українська школа». Розкажіть детальніше, але дуже коротко, що це за проєкт, в чому він полягає і як молодому спеціалісту потрапити саме сюди. Чому треба навчитися? Дивіться, сюди потрапити – це дуже просто. Просто прийти працювати в школу. І ти вже в новій українській школі. Це відповідно до нового закону про освіту, безпосередньо, який був прийнятий у 2017 році. Нарешті, ось, це має змінити ту школу, яка існувала з моменту незалежності України, яка, якби, жила на старих методах, на старих підходах, на старих уявленнях. Але це уявлення тієї країни, якої більше нема, яка розпалася. Україна – молода держава, яка має будувати свої принципи, свої традиції. Ось. І саме нова українська школа покликана це зробити. Міністерство ось запозичило досвід передових країн світу, яких освітня система є на першому місці. Безпосередньо, от країна, зараз всі в нас в Україні говорять про Фінляндію, да, там, де професія вчителя – це є дуже престижна професія, і конкурс на студента, да, на місце – 10 чоловік. І починається вступ у вуз з співбесіди, для початку, для того, щоб визначити, чи є в цієї людини здібності до спілкування і взагалі бажання працювати з дітьми, чи немає. А вже потім йдуть іспити. Ось так, хотіла запитати. Школа у нас нова, буде скоро, а вузи і вищі ще старі. Що робити? Тому що ви не відчуваєте якоїсь невідповідності? Ви, як вчителі початкових класів, на собі вже відчули вплив нової української школи? Ну, на даний момент всі вчителі початкових класів, ті, що будуть набирати перший клас, вони зобов'язані пройти курси підвищення кваліфікації. Ну, я не думаю, що це якось вплине на саму роботу вчителів, яких там стаж роботи 45 років, які вже звикли до того, що от Совєтський Союз, от в них отам лежать оці таблиці, оце вони вивішують, ніякої там наочності, ніяких там інноваційних технологій на самих оцих уроках немає. Да, якщо це відкритий урок, вони готуються, попросять допомоги у молодших колег, щоб вони там приготували якусь там презентацію, щоб вони її включили і показали. Як же ж це?
Це проблема наших шкіл чи ні, як ви вважаєте? Знаєте, це не проблема, це закономірність. Оскільки просто-напросто, ну, дивіться, що ж там пройшло того часу, да, з 91-го року, коли Україна здобула незалежність. Ось в 2017-му лише прийнятий закон про освіту, який має реформувати освіту. Не забуваємо, що в нас постійно, коли змінюються міністри і змінюються підходи до освіти. Якщо ми говоримо про ту саму Фінляндію, вони йшли до своєї системи, до зараз тієї системи, яку ми маємо на сьогодні, 40 років. Ми хочемо за, скільки з вересня пройшло, за 4-5 місяців ми хочемо, а ось вона, нова українська школа, а ви перевчились, а ви молодці, а ви супер. Знаєте, ні, не можна відкидати те, що, наприклад, було надбанням Радянського Союзу. Да, там дійсно були традиції, дійсно були ті засади, які, можливо, варто перенести в нову українську школу. Але не все. Не все, тому що інше суспільство, інші діти, інші вимоги сучасності, навіть те саме інформаційність. Наш час вже скоро завершиться прямого ефіру. Хотіла запитати, чи молодий вчитель зможе себе якось реалізувати у цій новій школі? Тому що якщо він прийде працювати, так, він може свої якісь нові методики, нові підходи до навчання реалізувати? Саме для цього і створена нова українська школа. Для того, щоб вчитель в першу чергу відчував самостійність і свободу. Свободу вибору. Якщо вчителю в серце підказує, що от на даний момент учням краще з учнями сісти на підлогу, і попрацювати на підлозі, то чого б і ні. Якщо на партах, то чого б і ні. Якщо учні заморюються, всі ми люди, ми заморюємося, чого не треба це визнавати? Це варто визнавати і приймати це, просто приймати. От зараз отак, класно, працюємо так. Надоїла такий вид діяльності, давайте його змінимо. Саме на молодих вчителів і вся надія. Чесно, навіть, знаєте, не так я скажу, не на молодих вчителів, а на вчителів, які люблять дітей. Ось в першу так. чергу. Так. Незалежно від віку. Незалежно від віку, абсолютно. Тобто ми можемо сказати, останнє питання, що майбутнє у української освіти і для молодих педагогів у школі майбутнє є? Так, звичайно. Чому, поясни? Навіть у сільській школі, так, у Бричківській? Щодо сільських не знаю, тому що зараз там об'єднуються в різні громади, і тому школи закриваються, тому я не знаю, з приводу сільських шкіл, чи є майбутнє для вчителів в сільських школах. Але, ну, я вважаю, що в самих школах для вчителів, для розвитку молодого педагога, я думаю, що є перспектива розвитку. Ось так. Діан, який настрій взагалі у студентів? Чи хочуть вони йти до шкіл? Звісно, хочу, звісно, є бажання, і звісно, студенти, ну, скажімо так, не всі, але 80% все ж таки хочуть йти до дітей, передати їм ту любов. Нас так навчають, і це правильно. Ну, я вважаю, що по-іншому вони не вступають в педагогічний вуз. Ну, сподіваємося, доти у нас немає співбесіди перед тим, як здавати іспити, складати. У нас була колись співбесіда, до речі, в вузі, да. Я, наприклад, вступав до Полтавського педагогічного, спочатку була співбесіда, а потім іспити. Варто повернути цю співбесіду? Ну, треба спробувати. Я думаю, що так. Тому що дійсно ми познайомились, в нас були підготовчі курси, місяць, я пам'ятаю, і ми всі роззнайомились, але не всі вступили. Ось так. Дякую вам, дякую за те, що завітали до нас. Знаєш, ось ти молодий і можеш спробувати у своєму житті абсолютно усе. Руйнуй стереотипи, зроби саме свою професію престижною. Все у твоїх руках, адже ти молодий. На все добре.